Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф у таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово. Шалена швидкість, драйв, азарт та в деякій мірі небезпека. Мотоциклісти під рев мотору здійняли куряву, демонструючи вправність їзди на першому етапі чемпіонату з мотокросу за Кубок Борисполя. Змагання відбулися у кар'єрі на розі вулиць Глибоцька-Польова. У чемпіонаті з мотоциклетного спорту взяли участь 29 власників двоколісної техніки. Крім бориспільців та представників району, завітали гості із Сум, Києва та Броварів. Кататися мали змогу всі бажаючі, як хлопці, так і дівчата. Розподілили, значить, юнаки, дівчата там по кубатурі, по возрасту будуть там. Буде у нас 3 заїзди, значить, по 15 хвилин, там по 10 хвилин. Також необмеженою була вікова категорія. У перервах між заїздами демонстрував своє дитяче захоплення цим видом спорту п'ятирічний мешканець Броварів Олександр Києнко. Це третій дитина, який старшому 18 років, їздить, середній от. Він теж їздить, чемпіон України, і посадили молодшого. Він з нетерпінням чекає, поки дорослі покатаються, щоб самому покататися зараз вокруг трампліна. Також близько 50 поціновувачів швидкості об'єдналися та продемонстрували байкерський мотопробіг від Олесницького озера до центральної площі міста. Шанувальники адреналіну угрупування МОТА у своєму образі поєднали шкіряний одяг із національним костюмом. А у байкера із ніком Білка із собою булава та звірятко на плечах, співзвучне з прізвиськом власника. Це моя Білка. А як її звати? Вона сама приходить, її не звуть. 57-річний мотоцикліст Сергій Фарбак не оминув жодних змагань із мотокросу, які відбулися впродовж цього року. Зараз їжджу в групі ветеранів, в групі під байк. Займаю призові міста. Чоловік не сідав за кермо протягом 30 років. І от, коли підріс його син та виявив бажання вчитися їздити, пан Сергій знову поринув у мотоциклетний спорт. Взагалі, які у вас відчуття після катання? Молодію. Молодію. Тож зовсім не випадково такі види спорту вирували Борисполем. Хтось святкував День Конституції України та День молоді, а дехто молодів на очах. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.